Уперше за понад 40 років у селі Оленьово ремонтують міст. Як зауважив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький, роботи тривають завдяки реалізації президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво». На правому проїзді моста ремонт уже завершили. Зараз підрядна організація працює на лівій половині. Як зазначають у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, тут влаштовують опори мосту із контурних блоків БАЕС. Триває монтаж прогонової будови та перехідних плит. Усі ці етапи вкрай важливі, адже ремонт мостів – один із ключових елементів покращення дорожньої інфраструктури Закарпаття, підкреслив Мирослав Білецький.